О, Ірина, привіт. Та я тут до приятельки заїхала. А ти як? Та що, доведеться починати все з нуля. От зараз шукаю нове приміщення. А ти як знайшла нову роботу? Чи, може, підеш до мене менеджером, коли я знову відкриюсь? Нічого собі. Ну, дуже сміливо. Ага. Слухай, ну це круто, але бізнес потребує вкладень. Звідки гроші на стартовий капітал? Ну, якщо це не секрет. Слухай, де таких подруг роздають? Ага. Ну, що можу сказати, пощастило? Я спочатку подумала, може, це батьки твої допомогли? Мгм. Ну, буває. Слухай, я вже піду, окей? А, тобі удачі.